Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби спитати в українців, як вони ставляться до створення в майбутньому кримськотатарської національно-територіальної автономії. Як для нас, це питання дуже важливо і дуже на часі. Які були відповіді, давайте послухаємо прямо зараз. Взагалі, мабуть, не потрібно. Вже була у нас одна автономія. Нехай буде там Кримська область. Татари нормальні люди, такі ж, як ми, українці. Ой, чесно, не можу вам сказати, щоб я зараз не виглядав, знаєте, таким дурним, але можу сказати про Крим, що Крим – це однозначно Україна, і він буде скоро наш, тому не хвилюйтесь, наші хлопці, слава ЗСУ. Я вважаю, я їх вважаю, тому що там був знаменитий льотчик АС. Знаєте хто? Амідхан Султан. Да, дважды Герой Союзу, которому так дали третю звізду, і катастрофічно погиб при испытании самоліта. Я відносився, я вам скажу, позитивно. Я думаю, треба дивитися на те, які законодавчими актами це буде регулюватися, які будуть повноваження в такому ключі. Я думаю, що кримськотатарське населення має право на таку автономію. Правильно? Загалом чому б ні? Це їх земля завжди була, тому я взагалі думаю, що нічого поганого в цьому немає. Якщо вони будуть у составі України, то добре. Мені не дуже подобається слово автономія після тих подій, що ми зараз переживаємо. Я за те, щоб Кримська була область саме. Але так, з пріоритетом для кримських татар розвиток їх громади, там мови і так далі, і культури. Позитивно. Скажу чому. Тому що це теж народ, який має право волевиявлення. І якщо копнути дійсно в історію, він гарно інтегрувався із українцями, зі всім всесвітом, бо це центр торгівлі. І я вважаю, що цей народ має право на такий варіант існування, а ми з ними дружньо теж вели такі відносини. Тільки за. Я підтримую єдину Україну. Якщо кримські татари хочуть мати автономію, то хто ж їм буде заперечувати? Це в складі України. В складі України хай кримські татари мають свою автономію, я не проти. Пускай у них там будет автономия, они же там не везде живут, в принципе. Я знаю, что они компактно проживают в центре полуострова. Пускай у них там будет автономия, где они компактно проживают. Бахчисарай, там окрестности, пару районов, я знаю. Без проблем, я згоден. Я думаю, що правильно буде, якщо будуть кримчани самі вирішувати, що вони хочуть. Мабуть, краще так. Хочуть бути з Україною, хай будуть з Україною. Хочуть бути як окремою територією, то хай так буде. Я не знаю, я думаю, мне это не принципиально. Мне главное, чтобы она была на территории Украины, чтобы можно было туда спокойно приехать и там отдыхать. Молодці, пусть, наверное, створять. Хай живуть там. Кацапов выживут и все, и отлично будет. Я думаю, так. Я підтримую кримських татар. Вони, не знаю, треба поважати їхню думку, можна провести якийсь референдум, тому, не знаю, це треба вирішувати вже потім. Спочатку деокупувати, а потім вже ми розберемося з цим питанням. Автономію, насчет цього я повністю згоден. Ми, як українці, ми толерантний народ, правильно? То що тут далі розмовляти? Та думаю, що норм. Хай створюють. Лише щоб не були за Росію, а так хай створюють.